Вітаю! Сьогодні про переваги і дивіденди жителів двох громад Славутського району, які об'єдналися в ОТГ – це Ганопільська і Берездівська. Кожна має свою специфіку на загальному тлі, вже утворена на Хмельниччині ОТГ. І про ці особливості ми також спробуємо розповісти. Отже, Ганнопіль, де головує фінансист за фахом Маргарита Медведюк. Я навмисно наголошую на її освіті, бо це зіграло неабияку роль у формуванні штату працівників та загалом у роботі всіх сфер громади. Голова об'єднаної громади – фінансист Маргарита Медведюк, яка звикла рахувати гроші так, аби дебет збігався з кредитом. На це й зробила ставку при формуванні штату працівників. У Ганнополі він на подив малий, і найбільше в ньому – бухгалтерів. Питання освіти, культури, соціального захисту, спорту, туризму. Освіта Гнобицької сільської ради складається з 8 шкіл, 6 першого-третього ступеня, одна першого-другого ступеня і одна початкова. Навчається 632 учні, 177 дошкільнят. Методична робота, ми знайшли такий свій вихід, ми вибрали, зробили міжшкільні предметні об'єднання, міжшкільні, наприклад, об'єднання математиків, об'єднання вчителів української мови, об'єднання хіміків, біологів. Вибрали головами об'єднань найкращих, недосвідчених вчителів і на основі цього догрузили їх, поставили їм завдання, доплачуємо від 10 до 20% за виконання їх обов'язки, і вони виконують всі методичні. Бухгалтерів в штаті справді найбільше. Вони ретельно рахують, підраховують та перераховують кошти державної субвенції і власні надходження. Інакше ніяк, каже головний, адже гроші люблять акуратність. Всі бухгалтера, у нас бухгалтера, всі спеціалісти, всі бухгалтера сільських рад, розумієте, які працювали по 10, по 15 років на своєму посаді. Сіли, посчитали, порахували, що будемо робити. Тому що ми знали, що бюджет не винесе те, що може бути. Бо коли ОТГ утворилося, ми були неперспективні, ми були не самодостатні. І коли фінансове управління району утворювали нас ті межі громад було і считали наш бюджет, ми сказали, що Гнопільська громада не витягне себе. Вона не зможе. Ставка на суворий облік і контроль у фінансах та фаховість бухгалтерів себе виправдали. А що штат обмежений, то кожен працівник виконує роботи понад норму і не обурюється, бо отримує за це преміальні. Спеціаліст отримує 1723 посадовий оклад. Скажіть, будь ласка, буде на зарплату працювати? Ми даємо своїм працівникам по 100-120%, щоб витягнути хоча б на 4, на 5, на 6 заробітну плату. Ганнопіль має певну специфіку в тому, що в нього велика площа при невеликій густонаселеності території. І завдяки цьому при формулі розподілу, насправді, субвенції, Ганнопіль дуже суттєво виграв, тому що вони в тому році мали майже 14 мільйонів, в цьому році майже 8. І це, насправді, досить величезний ресурс. Ми говорили з головою громади, що до об'єднання, до періоду об'єднання, вся територія Ганнопільської ОТГ, всі сільські ради разом взяті, отримали всього-навсього 15 тисяч з районного бюджету за весь період. А коли в Ганнополі отримали перші гроші державної субвенції, спільно вирішили, кожен населений пункт має відчути, бодай, якесь покращення. Тож у кожному з 16 сіл громади щось зробили. Ремонтували школи чи дитячі садки, утеплювали там дахи й фасади, міняли вікна й підлоги, ремонтували дороги, водопроводи, каналізації. Словом, переваги адмінреформи дійшли до всіх населених пунктів. Можливо, краще було б не розпорошувати гроші та витратити їх на розв'язання глобальних для громади проблем, але в Ганнополі вирішили дотриматися принципу соціальної справедливості. Давайте піднімемо перше людей, поможемо людям бачити, що да, що щось є, що змінилося якесь. Якщо ми чергувати селі не будемо, почати заробітну плату, ну не буде того ефекту, люди нам не повірять. Одним із таких об'єктів стала стара сільська книгозбірня в Ганнополі, яку відремонтували до невпізнаності. Ці ослінчики біля Ганнопільської сільської бібліотеки користуються великою популярністю. Однак сюди приходить молодь не для того, щоб пити спиртні напої або лузати насіння. Тут є безкоштовний Wi-Fi. Тож власники смартфонів навідуються сюди частенько. І не лише сюди, а й у книгозбірню. Там також є безоплатний для відвідувачів інтернет. І безпроводовий, і звичайний. Зараз вовше красота, зараз я ж кажу, вон вай-фай.
Бібліотекар із 35-річним стажем Тетяна Кирилівна демонструє на новенькому ноутбуці фотографії останніх заходів у книгозбірні. Жінка всього кілька років, як опанувала комп'ютерну грамоту, бо появу інтернету та порожню бібліотеку розцінила як виклик. Яка у вас була комп'ютерна грамота? Ніяка. Виклик часу та свої професійності бібліотекар прийняла та пішла на курси комп'ютерної освіти. З нами проводили навчання, потім ми здавали екзамени, заходити в інтернет, швидше печатати. Не все й одразу жінка може опанувати і засвоїти, але школярі-відвідувачі підказують алгоритм, коли треба. Щось не знаєш, питаєш, вони ж, мабуть, зараз вродилися і вже вміють поводитися з інтернетом, ви ж самі бачите. Як діти із тим саме з телефонами, все малесеньке, вже воно класає в тому телефоні. Чого ми цього не бачили і не знали. Та не інтернетом єдиним. Сільську книгозбірню від часу створення об'єднаної територіальної громади оновили і осучаснили так, що відвідувачів одразу побільшало в рази. До нас ходять не тільки наші ганопільські, але й з навколишніх сіл до нас ходять читачі. Діти можуть тут погратися і почитати дитячі книжки. Дорослим приємно провести вечірню годину за чашкою чаю та дізнатися новинки літератури. А про це дбає місцевий клуб за інтересами «Хвилини откровення», куди входять ганопільські літератори. Я теж стала біля них щось писати. Є у мене дядь хороший, але він дуже любить гроші. Ця поетична спілка і змусила сільського голову до капітального ремонту старої бібліотеки. Бо поети і письменники в селі дуже талановиті, каже Маргарита Медведюк. Тут якийсь дар Божий, вони пишуть гарні вірші, дуже гарні пишуть вірші, і про Анополь пишуть, і все. І видають друковані твори. Перша ластівка – книга «Святе джерело моєї душі» про село, його людей та історію. Друг цієї книги обійшовся ганопільським літераторам у 100 гривень із кожного. А тепер вони виграли грант одного із депутатів Верховної Ради на видання вже нової книги, тож трудяться наразі у поті чола. І не тільки в змаганнях місцевого чи всеукраїнського значення беруть участь активні громади нашої області. Деякі намагаються вийти на міжнародний рівень. Ми провели такі цілу серію тренінгів по навчанню, по написанню грантових заявок громади. І по результатах цих заявок, я вважаю, що це взагалі великий успіх. 5 громад Хмельниччини зареєструвалися в європейській системі ПАДОР, отримали європейський ідентифікаційний код і подали заявку на Європейський Союз на отримання грантових коштів в розмірі 500 тисяч євро. Я можу перерахувати, це Нова Ушиця, Волочиськ, Чимірівці, Наркевичі і Полонне. Тобто ці громади фактично, я не кажу, що всі 5 виграють. Навіть якщо виграє одна, це той унікальний досвід, тому що зараз відкрите вікно можливостей. Можливість громади розпоряджатися грошима на власний розсуд – величезний крок уперед. У Берездові того ж Славутського району жителі нарешті можуть не хвилюватися хоча б через пожежі. Бо тепер тамтешні пожежні мають усе необхідне для виконання завдань. У Берездів Славутського району ніколи не доїжджало начальство ні районне, ні обласне. Бо село, котре відноситься чи то до Полісся, чи то до Волині, розташовується ближче до Рівного, аніж до інших населених пунктів. Втім, недбале ставлення до тутешньої пожежної частини пояснюється не цим. Банально, не було грошей, аж поки місцевий люд не долучився до децентралізації. Тепер пожежним не соромно, що немає пального на виїзд або ж не працює помпа. 2 мотопомпи, 2 бензопили, тобто на випадку якогось надзвичайного лиха працювати в нас є чим. Пожежна частина тепер має усе необхідне для приборкання вогню. Але всі наші прохання продемонструвати потужність механізмів та швидкість екіпажів пожежні відхилили. Вони так добре пам'ятають час, коли пального та всього решти були обмаль, а пожежі як на біду траплялися. Раніше дуже велика була проблема елементарна з бензином. Шукали різними шляхами, щоб було не завжди вистачало пального навіть на виїзди, не завжди. Зараз забезпечені ми на 100%. Гордість берездівських пожежних – оця машина, яка зветься ЗІЛ-131, а це 40. Кому ці назви нічого не говорять, розшифруємо. Машина має велику цистерну для води, потужні помпи та швидко рушає з місця, що теж важливо в разі сигналу про загоряння. Саме далі – це 15 хвилин. Як сигнал поступить? Якщо поступить сигнал вже запізно, то, звісно, що вже запізно виходить. Пожежі гасять всього 2 – пожежний та, коли треба, допомагає водій. У парі з Сергієм працює Дмитро – один із бійців пожежної частини. Він працює всього рік та за цей час вже встиг рятувати і людей, і їхнє майно неодноразово. А коли сил бійця та водія не вистачає, завжди допоможуть колеги з райцентру. Є ж підтримка, є Славута пожежна, є місцеві теж пожежні, які допомагають.
придбали в Березневі іншу техніку для комунальників, якої роками бракувало. А ці щасливі школярики за кілька днів сядуть за парти у теплих класах відремонтованої школи. Це всього лиш кілька прикладів переваг децентралізації, але, гадаємо, яскравих прикладів. А все завдяки коштам, які тепер у розпорядженні громади. Хоча директор Центру місцевого самоврядування переконує, справа не в державних субвенціях, а в умілому управлінні. Субвенція на розвиток інфраструктури держава дає на початках. Тобто держава взагалі задекларувала з моменту прийняття закону перших 5 років. Зрозуміло, громад стає більше, грошей на всіх не вистачає. В цьому році там 60% від суми попередньої, наступний рік буде 40, далі їх взагалі може бути 20. Але ж ми не створюємо громади для того, щоб отримати фінансовий ресурс. Ми, і Хмельниччина саме тому зайняла перше місце по створенню спроможних громад в Україні, що ми намагаємося слідувати перспективному плану і створювати громади фінансово спроможними. Тобто вони повинні мати власний самодостатній фінансовий ресурс. То, в приклад, ставить Гнопільську громаду. Вони достатньо непогано себе тримають в плані самозабезпеченості. Тобто 7,5 мільйонів власних надходжень на фоні 35 мільйонів загального бюджету – це досить непоганий показник. Ну і, навірно, великим фактором в цьому є, ви вже, навірно, чули сьогодні, що голова громади, колишній бухгалтер, вона дуже добре розбирається в фінансах, і це насправді величезний плюс. Тому що, коли мене запитують про найбільшу проблему, яка є в об'єднаних громадах, я завжди кажу одне і те саме – кадри. Відсутність кадрів на місцях, особливо там, де далеко від райцентру. Гнопіль – це не Славута, це далеко від райцентру. Тому от в таких населених пунктах для нас дуже важлива наявність професійних кадрів, які б могли розвивати територію, розвивати громаду. Наостанок бажаємо всім успіхів у ваших починаннях та прощаємося до наступної зустрічі.